Найважніше, щоб людина в серці не носила камінь. Реальні історії, які ожили на сцені. На Львівщині безкоштовно покажуть лялькову виставу незалежного режисера Сашка Брами, що має назву «Осінь на Плутоні». Документальний перформанс заснований на розповідях п'ятьох підопічних львівського геріатричного пансіонату – Мирослава, Святослава, Марини, Михайлини та Гені. Маріонетки детально повторюють риси обличчя стареньких та говорять їхніми голосами. Голоси записував Сашко Брама разом із своєю командою протягом року. І ці голоси є голосами цих людей безпосередньо. Вони там знімали, ну не знімали, а створювали такі умови для того, щоб записувати їхні пісні, їхню мову, про що вони думають. Акторка Ксенія Арнаут – одна з небагатьох, хто сама обрала, кого саме хоче зіграти. Дівчину зацікавила історія старенької пані Гені, прикутої до інвалідного візка. Бабуся уже підзабула історію свого життя, однак чітко пам'ятає, що була артисткою. В п'єсах грала, в три п'єсі главних і головної ролі грала. Грала от на Ходгрицю та й на Вечерницю. А ще пригадує кілька пісень. Мені дуже імпонує цей персонаж, це така артистка. І мені цікаво, мені здається, що, можливо, я в старості буду схожа на неї. Вперше «Осінь на Плутоні» показали на сцені Львівського театру імені Лесі Українки у 2017 році. Згодом вистава гастролювала за кордоном – Польщею, Німеччиною та Словенією. Назва перформансу просякнута символізмом – «Осінь – це старість». А Плутон, тому що зазвичай, коли людей віддають в ці геріатричні пансіонати, вони стають мало кому потрібними. Відповідно, вони самотні, а Плутон – це є така якби віддалена частинка космосу. І от ніби ті люди, вони в якомусь такому далекому, холодному місці, і до них немає нікому справи. Усіх п'ятьох прототипів ляльок уже немає серед живих. Актори розповідають, перформанс не залишить байдужим нікого. Це історія із післясмаком болю, який іще довго щемитиме. Я сама, перш ніж потрапити до цього проекту, я була на цій виставі як оглядачка, і я плакала всі рази. Говорити про це потрібно, тому що ми часто забуваємо, що існують такі доми, де є достатньо насправді самотні люди. У ці вихідні виставу безкоштовно покажуть в Лисиничах та Підбірцях, а згодом у Винниках та Зашкові. До слова, раніше цей мистецько-соціальний проект став переможцем у конкурсі «Зробимо Львів кращим» у галузі культури. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів».